першим у новорічному забігу до фінішу прибіг Дмитро Козак. Розповідає, чому вирішив взяти участь у заході. З самого дитинства займався спортом, люблю бігати. У новорічному забігу брав участь перший раз, але на рівні міста всім відомі такі забіги, як на 5-10 кілометрів, які проходили у нашому місті. В таких забігах також брав участь і здобував призові місця. Вперше брала участь у забігу 76-річна хмельничанка Людмила разом зі своєю собакою. А костюм, тому що год тигра. Костюм, тому що рік тигра. Як це я можу вибрати інший? Ще в двох моїх собак також є костюми, але я вже з ними не справлюся. До новорічного забігу долучилися й учні Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка, каже педагог-організатор Олена Ченаш. Ми дуже активні і любимо брати участь в різних заходах. І коли молодіжний центр нам запропонував взяти участь, ми, звичайно, прийшли в костюмах. Це все наші діти. 8 дітей, і я 8 долучилася до цього гарного заходу. Учні розповідають, які костюми обрали для новорічного забігу. Я приймаю участь вперше. Мені дали вибір костюма. Я вирішив взяти крокодила. Мені він сподобався і це було весело. Я взяла костюм зайця. Мені здається, ця подія доволі весела, і я захотіла сюди прийти. Щорічно 2 січня проводиться новорічний різдвяний забіг, розповідає організатор заходу Владислав Гребенюк. Ми змогли залучити до 100 учасників, які в різнопланових костюмах пробігли сьогодні символічну відстань 100-метрівку, але отримали за це далеко не символічні подарунки, як і солодкі, так і ваучери на спортивні зали і інше. Організатор забігу говорить про мету заходу. Ми хочемо, щоб молодь нашого міста через такі різнобарві і свої святкові костюми могла проявляти себе, могла так само консолідуватися і могла без алкоголю та тютюну проводити новорічні різдвяні свята. За словами Владислава Гребенюка, усі учасники забігу проходили онлайн-реєстрацію. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.